З 29 грудня в Коростенському районному відділі управління Державної міграційної служби України в Житомирській області не працює обладнання щодо прийому документів для виготовлення паспортів громадянина України та паспортів для виїзду за кордон. Скільки триватимуть ці незручності та що робити тим, кому терміново потрібно звернутися до підрозділу Державної міграційної служби, розповів начальник Коростенського відділу Петро Сергієнко. Шановні громадяни, звертаюся до тих, хто має намір оформити паспорт за кордони або паспорт громадянина України у вигляді ID-картки. В зв'язку з технічними неполадками декілька днів неможливо буде приймати громадян з приводу оформлення даних документів. Наразі звертаюсь і прошу вибачення за незручності. Такі документи можна буде оформити в найближчих підрозділах Державної міграційної служби Овруч, Лугини, Малін. Дякую за розуміння. Якщо у вас виникли питання до працівників міграційної служби, ви можете звернутися за телефоном 4 31 58.